система, створена за часів Януковича, була лише імітацією боротьби з корупцією. Обсяг хабарів за рік в Україні експертами оцінюється десь на рівні 5 мільярдів гривень. Але є інший вид корупції. Це велика корупція або корупція рівня високопосадовців. І лише такий варіант цієї корупції, як розкрадання через державні закупівлі, оцінюється, знову ж таки, експертами на рівні 40-50 мільярдів гривень на рік. Ми, Трансперенсі, я зараз доповню свою думку, віримо, що десь через 3-5 років рівень корупції в Україні зменшиться. Не на побутовому, а на найвищому рівні. Вперше, дійсно, під ті поняття, правильні поняття у сфері боротьби з корупцією, які були і в попередніх законах, створюються механізми їх реалізації. Ці два спеціалізованих антикорупційних органи. Національне агентство і Національне бюро мають публікувати там щорічний звіт про свою діяльність. От я думаю, що до цих звітів буде дуже серйозна увага всієї громадськості на всіх рівнях. І, ну, і ми, як експерти, будемо їхню діяльність оцінювати, але починаючи навіть вже від сьогодні, від того, як ці органи формуються. Зараз основне, головне питання, коли запрацює, наприклад, відоме Національне антикорупційне бюро. Ходять різні чутки, що вже встановлюють такси у сотнях тисяч доларів чи євро, щоб попасти в антикорупційне бюро. Національне агентство розпочне роботу, шановні, конкурс, коли розпочнеться конкурсна комісія, забирає заявки, вона установить, наприклад, місячний термін. Ну, мовно кажучи, до січня місяця, я думаю, ну, до Нового року це не буде зроблено. Вже після свят, після всіх різдвяних свят, після 19 січня розпочнеться це приймати заявки. Це десь цілий лютий місяць. Дай Бог, щоб воно у березні. Лише спеціалізованими антикорупційними заходами корупцію подолати неможливо. Для того, щоб ця боротьба була ефективною, потрібна інша судова система, щоб неможливо було корупціонеру уникнути відповідальності, внісши відповідну суму в суд. Система правоохоронних органів так само має бути реформована, і система державної служби.